Тернополі відкрили перший в Україні імерсивний хаб, за допомогою якого науковці розроблятимуть програми реабілітації бійців. Поранених бійців, які перебувають на тривалому лікуванні, виводять поза штат військової частини. Чому так відбувається і чи законно це? Втретє цього року тернополянка Алла Кушнір перемогла на Чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. Який прийом допоміг їй здобути перемогу? Перший в Україні простір з технологіями доповненої реальності відкрили у Тернополі. Він називається «Імерсивний мультифункціональний хаб». Простір обладнаний планшетами, цифровою дошкою, інструментами для створення голограм та окулярами доповненої реальності. Представниця компанії-партнера проєкту Дарія Федько розповідає, ці технології можна використовувати під час навчань чи тренувань. Скелет, м'язева система, серцево-судинна. Уявіть, як можна інтегрувати це в навчальний простір. Далі це, звичайно ж таки, реалізація різних симуляторів, наприклад, для реабілітації психологічної і фізичної реабілітації. У реальному світі дуже важко заміряти прогрес людини під час реабілітації. У віртуальному світі кожен ваш рух, кожен ваш погляд, кожне ваше слово можна заміряти, і навіть найменший результат ми його побачимо. Окуляри здатні розпізнавати оточення і накладати на нього 3D-голограми. Голограми можуть бути різноманітного типу, тобто це може бути візуалізація якогось складного об'єкту, це може бути візуалізація цілого процесу. В цих окулярах ви можете взаємодіяти один з одним, тобто, наприклад, ви і ще декілька колег зустрічаєтесь в цьому віртуальному просторі і працюєте над спільним концептом. Хто зможе використовувати цей простір, розповідає радник голови ОВА з питань цифровізації Олександр Терещенко. Перше, це те, що на базі цього хабу спільно науковці з медичного університету, науковці з Західного національного університету, лікарі, представники IT-компаній будуть розробляти інноваційні продукти, в першу чергу пов'язаних з реабілітацією. Друге, тут вже в черзі стоять викладачі Західного національного університету для того, щоб розробляти якісь нові освітні програми, пов'язані з доповненою реальністю. Хаб відкрили з ініціативи Міністерства цифрової трансформації України спільно з Тернопільською обласною військовою адміністрацією та Західноукраїнським національним університетом. Проєкт фінансує уряд Японії. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Максим Жоров добровольцем пішов на війну в грудні 2022 року. Після звернення до центру комплектування отримав направлення у військову частину в Гвардійську Дніпропетровської області. Воював у десантно-штурмових військах Збройних сил України. У січні цього року під Луганськом отримав поранення. Максим Жоров показує банківські виписки з власного рахунку. Каже, в перші місяці після поранення приходили різні суми. 18.02 – 50-520, потім 20.02 – 12-300, потім 11.03 – 23-934, та 28.03 – 98-500. У березні цього року, розповідає боєць, дізнався, що командування військової частини вивело його поза штат. Велика кількість людей, та вони не можуть всім видати зарплати. Це як вони це об'яснили мені. Після цього, каже Максим, щомісяця почав отримувати 522 гривні зарплати. Були ще разові виплати, такі як 16 тисяч, 1000 на День захисника. З 4-го місяця було 522 гривня і 5 копійок виплати. Аби вирішити ситуацію, каже Максим, звертався в різні структури. На гарячу лінію президента 2 рази звертався. Звертався на гарячу лінію Міністерства оборони. За 3-м разом вони дали мені відповідь, скільки я отримав на руки коштів. І більше нічого. Щоб дізнатися, чому Максима Жорова вивели поза штат, ми написали інформаційний запит у Міністерство оборони. Там відповіли, що виведення у розпорядження, тобто поза штат, це законна процедура. Зробити це можуть, коли боєць перебуває на тривалому лікуванні. Щодо виплати, у відповіді йдеться, що бійцям поза штатом перші 2 місяці платять ту суму, яку вони отримували за займаними посадами до виведення. Після 2 місяців виплачують оклад за військовим званням і надбавку за вислугу років. За коментарем ми також звернулися до юристки громадської організації «Принцип» Анни Пашкіної. Вона каже, що вивести поза штат можуть через інші причини. Якщо військовий перебуває у полоні, якщо військовослужбовця ВЛК визнала непридатним або обмежено придатним до звільнення з військової служби, і в випадку відсутності в частині більше 10 діб. Щодо грошового забезпечення військового під час перебування поза штатом, то, каже Анна Пашкіна, відбулися зміни. У вересні цього року були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 168, якими передбачено додаткова винагорода у розмірі 20 100 гривень. Вона передбачена військовослужбовцям, які у зв'язку з пораненням зараховані у розпорядження, простіше кажучи, виведені поза штат, і право на таку виплату особа має з 1 червня 2023 року, тобто і за минулий період. Особи, яким ще не виплатили належну суму і які отримують 522 гривні, в будь-якому разі отримають перерахунок, щойно у їхній частині запуститься процес такої виплати. Після звернень, каже Максим Жоров, йому виплатили заборгованість і на карту зарахували 427 998 гривень. Богдана Савицька, Тарас Бурак, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль. У домі печалі попрощалися із військовим Віктором Богданом. Чоловік загинув на фронті за 9 днів до свого 43-го дня народження. Віктор Богдан був стрільцем-снайпером. Боєць загинув 5 грудня поблизу Богданівки на Донеччині. До повномасштабного вторгнення Віктор Богдан працював на Каховській гідроелектростанції. Він вивіз сім'ю з окупації до Тернополя, а сам у липні минулого року пішов захищати батьківщину на передовій, розповів побратим загиблого Сергій Чуприна. Віктор – то мій найкращий друг. Він був добрий, веселий, завжди приходив на допомогу, багато чого мене навчив на цій війні. У загиблого бійця залишилися дружина та донька, розповіла його знайома Надія Тичинська. Прийміть цей прапор, Олександр держави, підійдемо сюди. Дитину він просто обожнював свою дочку. З жінкою приємності всякі робив, сюрпризи зробити, зустрічав з ним, з паличкою, з костелем приходив. Відповідальний був. Поховали Віктора Богдана на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. От сьогодні автономочку дизельну були, хлопці спрезентували. А зараз хлопцям дуже холодно, що в окопах, що під час переміщення. Будуть собі грітися. Тернополянин Тарас Євтіхов, ветеран російсько-української війни, розповідає, протягом 20 місяців захищав Україну на фронті. Пам'ятаю, зустрічав Новий рік, Різдво на Бахмуті. Ось ще тоді Бахмут, ще він мав вигляд міста. Тарас каже, спочатку збирав допомогу та організовував збори для свого підрозділу. Зараз ми приїхали до мого близького товариша, до Назара. Пару днів тому я відправив кавоварку, він спрезентував хлопцям. І зараз ми до нього зайдемо, він хоче ще хлопцям дати кави. Привіт, друже. Файно. В тебе все добре? Так. Добре, дружечки, все, я коротше їду, багато роботи. Гаранчак загрузив. Все, давай. Грузимо. Багато всього позагружали. Завдяки людям. Ну то приємна морока. Зараз ми той конструктор переберемо, то нічого страшного нема. Збори в нас відбуваються доволі просто. Все, що треба, оголошую. І відео сторіси, і письмові сторіси. Кому треба, куди буде їхати, чи особисто для мене, чи особисто для мого підрозділу, чи козакам якимось з дружніх підрозділів. І вже люди відгукуються. Зараз Тарас допомагає бійцям 63-ї окремої механізованої бригади та 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». 63-я на зв'язку. Алло! Алло! Нічого не чую, друже. З позиції вийшли. Якщо дзвони, наче вийшли з позиції живі. Єс! Фу, я так спереживався за козаків. Помаленько, помаленько, помаленько. Збирати допомогу стало суттєво важче. Суттєво важче стало тому, бо, по-перше, фронт великий, війська дуже багато. І кожен на початку війни багато людей допомагали, бо кожного в сім'ї ще не кожен пішов воювати. А зараз вже є багато сімей, де один воює, двоє воюють, троє воюють. І звичайно, що вони в першу чергу будуть своїм хлопцям допомагати. І це є правильно. Один з бійців, кому допомагає Тарас, Василь із позивним «Ваха». Зараз він воює на Харківському напрямку. Хотів би подякувати Тарасу за допомогу, не тільки матеріально, але й морально, бо він розуміє це. Слава Україні! Тарас Євтіхов збирає гроші на пошиття зимових курток для бійців. Хоче відшити та відправити військовим 100 таких курток для чорнової роботи на позиціях. Чергування на ВОПах, чергування на ропах, ротні опорні пункти, доставка їжі, доставка бика. Плюс зараз дуже стає холодно, він нас не буде промокати, він взагалі нас не промокає. Я вже тиждень часу його тестую особисто. Анастасія Кисіль, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Це кадри з Чемпіонату Європи з джиу-джитсу в Загребі, де тернополянка Алла Кушнір виборола золото у своїй ваговій категорії серед жінок до 48 кілограм. Спортсменка розповідає, це вже третій титул чемпіонки Європи з джиу-джитсу за цей рік. Самі змагання, звісно, були важкі. Кожна сутичка давалась не дуже легко, але все вийшло. Особисто для мене найважчим це є період підготовки саме, тому що я боюсь під час підготовки щось пропустити, що мені потрібно буде на самих змаганнях. Займатися джиу-джитсу Алла почала приблизно 8 років тому. У мене 3 старших брати і якісь танці таке мене взагалі не цікавило з самого дитинства. Попала одразу в хороший зал, до хорошого тренера і насправді якось так зав'язалась. Після перших змагань я вже зрозуміла, що це моє місце. Тренується Алла двічі на день, 5 днів на тиждень. Тренер спортсменки Богдан Мирошниченко каже, Алла має і талант, і працьовитість. Алла старалася завжди викладатись на кожному тренуванні, постійно в неї були, от якраз таки вона мріяла про те, щоб виїжджати на серйозні старти, там показувати результат, бути чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу. У Алли фіолетовий пояс, середній рівень по поясах, і таких поясів дівчат в Україні, там, напевно, що до 10 чоловік, не більше. А особливо тих, хто змагається на останньому чемпіонаті Європи. Там теж була спортсменка з України, вона була першим номером збірні, вона чорний пояс, і Алла її на цих змаганнях перемогла. На чемпіонаті в Загребі Алла провела успішно сутички зі спортсменками з Ізраїлю, Іспанії та Франції. 2 з них завершила достроково. Ми попросили спортсменку показати один із прийомів, який допоміг їй перемогти. Хоч і здається, що нижня позиція – це менш домінуюча, але джиу-джитсу якраз таки за допомогою джиу-джитсу цю позицію можна використовувати для того, щоб перемагати своїх суперників. Це те, що і робить Алла в своїх сутичках. Вона спеціально нехтує боротьбою в стійці, вона одразу затягує в партер, бо там легше контролювати опонентів. Коли відчуваєш, що вона його контролює, починає після того заходить на вольові та задушливі прийоми. Яким чином це відбувається? Для прикладу, ми з Аллою починаємо боротися. Я, наприклад, тягнусь до ноги, вона ножку забирає. Оп, забрала. І в цей момент, як тільки я промахнувся, вона одразу починає затягувати мене вниз. Оп, раз. Відключає мою руку, щоб я не міг зірвати захват. І поки я тут звідси намагаюся щось зробити, вона піднімає свій таз і закидає свою ножку в душу витрію. Здійснює задушливий прийом і перемагає сутичку. Приблизно таким чином ми і виграли чемпіонат Європи. Після чемпіонату Європи довго відпочивати, каже тренер, не будуть. З наступного тижня розпочнуть активно готуватися до наступних змагань. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.